У Смотриках невдовзі буде своя пожежна охорона. Вона також обслуговуватиме сусідні села Малютинці та Теплівку. Таке рішення ухвалили у Пирятинській райдержадміністрації. На території району створять підрозділ місцевої пожежної охорони. Таке рішення було прийнято на нараді в голови райдержадміністрації Олега Кучі. На базі Смотриківської сільської ради за погодженням з Пирятинським районним сектором Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України планується утворити пожежно-рятувальний підрозділ місцевої пожежної охорони, який обслуговуватиме Смотриківську, Малютинську та Теплівську сільські ради. Фінансування місцевої пожежної охорони здійснюватиметься за рахунок коштів місцевих бюджетів та інших джерел, не заборонених законом. Підрозділ здатний виконувати завдання за призначенням на території населених пунктів, які є віддаленими. Учасники наради обговорили аспекти створення та функціонування місцевої пожежної охорони на базі села Смотрики. Фінансування, матеріальне забезпечення, пожежний автомобіль, приміщення, кадрові питання тощо.